Коломия знову довела, що не випадково має назву писанкового міста. Одна із місцевих фірм, що займається вивезенням сміття, запропонувала провести школам і дитсадкам акцію зі збору кришечок. Учні 5-го ліцею за 2 тижні зібрали 40 тисяч кришечок від пляшок. На згадку про екосвідомість учнів 6 тисяч із них відібрали для створення писанки. Ми багато втілюємо екопроєктів в закладі освіти і вирішили діток зацікавити. І, власне, розпочалися дуже такі шалені перегони, на які ми не очікували, але це дозволило нам в місті Коломия вибороти перше місце. Висота великоднього символу – 2 метри. У ліцеї, кажуть, активними були всі – і педагоги, і діти, і їхні батьки. Кришечки не всі брали, тому що витримано узір писанки в нашому такому автентичному коломийському узорі, що більш тішить. І вчора відкривали власне оцю передвеликодню писанку, і це дозволить нашому ліцеї показати учням, що з простого починається щось велике, складне і таке довготривале і цінне. Тож відтепер на території ліцею з'явилася нова фотозона, яка прикрасила подвір'я навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».